Пане Олеже, як минула ніч на Запоріжжі? Адже вже читали новини про те, що і шахіди залітали, і неспокійно було. Тож що там на Запоріжжі, розповідайте? Я от тільки забіжав в кабінет, об'їжджав, не всі змог об'їхати. 10 прильотів С-300 було та 4 шахіда було. Одного шахідів утром, ну, вночі десь там 0 часов, скільки-то там минут, лежав, читав новини, там, аналізував аналітику, яка в мене щоб на сьогодні. І слышу, як чіткий такий характерний звук мопеда, реально мопед. Я ніколи не чув його, а це реально мопед. І знаєте, такі спочуття, що от він літить, і ти чекаєш, він так медленно літить, літить, повільно, повільно, і ти чекаєш, от до тебе він літить, чи в інше місце, а потім звук починає віддалятись. Це такі, знаєте, міцні нерви потрібно мати, щоб зрозуміти. Тому що ти лежиш в ліжку, ти роздягнутий весь, і що тобі робити, куди біжати? Ти вже розумієш, що ти не встигнеш, якщо він до тебе. От. Що по руйнуванням? В нас є руйнування критичної інфраструктури, але не можу. Я вам по це питання сказати, поки нам не дадуть розрішення правоохоронні органи. І є будинки, які постраждали, але це стекла і також двері. Поки що в мене немає інформації, що постраждали люди, тобто поранені чи, не боже, там жертви загинули. Тому зараз отак. Пане Олеже, ви от говорите, що чули, як летіли ці іранські дрони камікадзе. Чому ж в укриття не спустилися? Ми постійно закликаємо громадян про те, що потрібно берегти своє життя, спускатися в укриття. Адже ось ця така безпечність, на жаль, інколи вона закінчується досить сумними наслідками. Весь тиждень був на розкладушці, лежав в цьому бункері, в цьому підвалі. Ну, хоч помитись треба. Ну, як то думаю, дві ночі було так доволі тихо. Думаю, ну, може бути, і сьогодні так буде, але видите, як. Ну, тяжко в бункері жити. Ну, ні вікон немає, люди, ви ж розумієте, налякані, і ти весь час працюєш в день, а потім вночі в цій атмосфері і хочеться як-небудь там розслабитися і хоча б одну ніч поспати кріпко в собственному ліжку на своїй подушці і по своїм простирадла. Тому, ну, це такі дрібнички битові, які починаєш їх цінити, коли втрачаєш це мирне життя, коли починається війна, і ти по-іншому цінуєш тоді своє життя. І в мене батько, він йому 74 роки, і у нього дві операції на серці, і він також втомився, говорить: Оліжа, ну, я дуже устав, постійно подвал вдома, а він у мене з ходунками єле переміщається. І ми сьогодні в ніч місті з ним зустрічали ці прильоти. Ну, що ж, таке життя. Це війна, і ми розуміємо, і це нас точно не зламає. Це той виключно визиває нас лють і мобілізує на те, щоб як можна скоріше отримати перемогу, допомагати тилами наші ЗСУ, і все буде добре. Спочатку було так, спочатку було потрібно вистояти, потім перемогти, а востаннє відбудувати всю країну. Пане Олеже, ну, ми вже десь біля другого пункту, хотілося б в це певна річ вірити, і ми віримо, звісно, що зараз ми вистояли, перемога вона точно буде, а вже відбудовувати будемо усі разом. Пане Олеже, ми бачимо, що ворог здебільшого зараз перед зимою завдає ударів саме про критичні інфраструктури, тобто це і ТЕЦ, і електричні станції, і такого роду енергетичні різні системи. Скажіть, будь ласка, як щодо цього на Запоріжжі, загально, якщо можете сказати, що зараз зі світлом, з водою, з газом просто у звичайного населення? В Запоріжжі все є, все працює. Є газ, є електрика, є вода.
Якщо прилітає якийсь будинок, руйнує, то відключає виключно якийсь квартал. І далі поступово там день або два, можливо, і наші комунальщики заново поновляють, ремонтують і запускають усі комунальні послуги. Тому цьому питань немає. Зараз ми відпрацьовуємо альтернативні істочники пального та центри обігріву. Зараз у мене на 10 нарада буде з руководством, і приїжджають голови територіальних громад, там три громади приїжджають, і ми виключно йдемо від будиночка к будиночку по кожній територіальній громаді, кому скільки потрібно дров. Добре, що також Кабінет міністрів за нас там хвилюється, і нам йде порядка 75 тисяч кубов лісу для обігріву. Тому зараз ми займаємося тим, щоб розподілити від соціально незахищених слоїв населення і так далі на повищення. Пане Олеже, напередодні також були повідомлення про те, що росіяни, вони повністю відключили Запорізьку атомну електростанцію від української енергосистеми. Потім з'явилася інформація, що все-таки підключили. Тож, які останні подробиці із Запорізької атомної електростанції? Так, було таке. 750-ку була зруйнована. І були аварійно підключені дизель-генератори. У них є пального на 10 діб. І я знаю, що на позавчора стояла наша колона для того, щоб поповнити резервуари дизельного пального для цих генераторів. Але потрібно віддати пошану нашим рятівникам. Вони відпрацювали цю лінію, і вона запущена, і усі 6 блоків, вони знаходяться в холодному стані, але вони підключені і живлення до них є. Пане Олеже, там також ще з'являлася інформація про те, що працівників Запорізької атомної електростанції рашисти шантажують і змушують підписувати контракти з російським Росатомом. Що з цими людьми і що їм дійсно робити? Адже ми знаємо, до яких жахливих методів вдаються росіяни, як вони шантажують, катують і знущаються. То що от з цією ситуацією? Ну, там порядка 7 тисяч наших працівників, громадян України, і вони знаходяться на постійному тиску. Так, над ними знущаються і їх примушують підписувати договори з Росатомом. І зам директора обращався до них з проханням вистояти, але це дуже така неконтрольована і тяжка ситуація. Тому це від людей залежить. Тут неможливо не порад дати. Я навіть не розумію, як ми можемо допомогти. Якщо МАГАТЕ, яке може напряму спілкуватися з головним терористом світу Владимиром Путіним, і я бачив, що директор МАГАТЕ їздив до нього і спілкувався, я не розумію, о чому вони спілкувалися, але він точно знає о том, що там 7 тисяч співробітників атомної електростанції є заложниками Російської Федерації. І це потрібно вирішувати на самому височайшому рівні. Місцевої влади вирішити таке питання дуже складно. Так, або звільняти Енергодар, і щоб це була наша контрольована територія. Так, справді, варіанти зараз два, і той буде, сподіваємося, дієвим, і що МАГАТЕ прикладе свою руку, тому що ситуація на Запорізькій АЕС, вона справді досить складна, враховуючи і поводження із працівниками, і те, що росіяни ведуть обстріл фактично дотепер із території Запорізької АЕС та Енергодару, який знаходиться фактично поруч одразу, і справді чекаємо на якесь рішення цієї ситуації, тому що це несе загрозу не лише для України, але й для фактично всієї Європи. Пане Олеже, ми вам вдячні, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Олег Буряк, голова Запорізької районної державної адміністрації, був із нами на прямому зв'язку. Бажаємо спокійного дня.